Галина Василівна зранку вже в управлінні соцзахисту Соборного району Дніпра. Прийшла заповнити документи для отримання субсидій. Бідкається комуналка у зимовий період, виливається в захмарну для пенсіонерів суму, яка вимірюється тисячами гривень. Тому субсидія – це неабияка допомога. Три, а то і побільше бувають, коли, якщо зимою за світ, у нас же гарячої води нет. Поэтому бак много берет ледяная вода, и большую сумму мы платим за свет. А ось Наталя Борисівна прийшла до управління з надією, що їй пощастить. Торік в опалювальний сезон сім'я не отримувала субсидію, адже їх дохід не дозволяв претендувати на знижку від держави. Попри те, що її рідні працюють, трикімнатна квартира взимку з'їдає левову частку родинного бюджету. Пішов новий, да, новий віток, тому можна прийти, подивитися, а вдруг щось ще змінилось, щось, вот, как бы їх зарплата относительно комунальних расходов стала менше. Поэтому, может, и будет субсидия. Зміни у програмі житлових субсидій вже у дії. Відтепер на пільги можуть претендувати і власники великого житла. Адже при призначенні субсидії враховується не загальна, а опалювальна площа. Це не більше 120 квадратних метрів для квартири та не більше 200 для приватного будинку. Також збільшилось коло громадян, які можуть отримувати понад нормовану житлову площу, не більше, ніж 30%. Це у тому числі пенсіонери, це громадяни, які отримують державну допомогу по інвалідності та дітям-інвалідам, а також пенсію по втраті годувальника. За новими правилами, зекономив – плати менше, розрахунок простий. Наприклад, розмір обов'язкового платежу за певну послугу – 200 гривень на місяць. Та людина використала її тільки на 120 гривень. Сплатити їй потрібно буде саме цю суму. Розширили і список послуг, на оплату яких також призначається субсидія. Встановлення лічильників, оплата за обслуговування цих лічильників, вона надається, ця інформація подається підприємствам, надавачами послуг по кожному особовому рахунку, і при призначенні житлової субсидії вона враховується у вартість тієї послуги, на яку надається житлова субсидія. Гарна новина для студентів, що мешкають у гуртожитках. Тепер при нарахуванні субсидії доходи батьків не враховуються. Лише у Соборному районі такі пільги від держави отримують понад 3 тисячі студентів. До них хоче приєднатися і Марина. Дівчина навчається в місцевому виші і каже, на стипендію особливо не розгуляєшся. Тому, от, немножко зекономити. Якщо є така можливість, то чому б і ні? Менше буду платити за кімнату, за воду, за світ. Ще одне нововведення. Пільги зможуть отримати й безробітні, та для цього вони мають стояти на обліку у центрі зайнятості. А ось у чорному списку – боржники з аліментів. На них субсидії не розповсюджуються. Винен більше, ніж за 3 місяці, допомоги від держави не чекай. Подбали про заробітчан, які легально працюють за кордоном. Офіційна довідка, що людина сплачує єдиний соціальний внесок в іншій державі, дає зелене світло для субсидій в Україні. У разі, якщо відсутні сплати ЄСВ в країні за кордоном, де вона працює, то людина може укласти договір в Україні на добровільне страхування в податковій інспекції і сплачувати ЄСВ в добровільному порядку. Фахівці вкотре звертають увагу, людям, які користувалися субсидією, її продовжать автоматично. Нові декларації надавати не потрібно. А ось ті, хто претендує на допомогу наново, мають уважно заповнювати документи та надавати усю необхідну інформацію. Адже помилка може коштувати вам субсидії. Юлія Кочет, Денис Єлисавенко, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.